Міжнародний кінофестиваль «Молодість» – один з небагатьох традиційних національних заходів, який додаткових компліментів не потребує. З фінансами фестивалю завжди було складно, на що неодноразово скаржився його незмінний директор Андрій Халпахчі. Проте він упевнений, у складні часи подібні заходи не просто доречні, але навіть необхідні. Ось уже три десятиліття «Молодість» є також одним з небагатьох проявів життєздатності українського кінопроцесу як такого. Факт залишається фактом. Це єдиний кінофестиваль в Україні, який входить до рейтингу Міжнародної асоціації кінопродюсерів. До останнього моменту питання фінансування фестивалю залишається у підвішеному стані. Генеральний директор «Молодості» Андрій Халпахчі, для якого фестиваль щороку без винятку обертається дорогою через терни до зірок, вважає, що ця ситуація вимагає вирішення на державному рівні. Фінансові проблеми України тривають теж не один рік. Спочатку незалежності і до того. Тому фестиваль є як дзеркало, воно абсолютно реагує на ці процеси, які відбуваються в Україні. І, безумовно, ще й під час війни, під час анексії. Вагома частина в усьому світі фінансування фестивалю піде з боку держави і з боку регіонів. Чи це мерія, чи це земля. Церемонія відкриття, як і минулого року, пройде 22 жовтня у столичному театрі імені Франка. Яка саме картина відкриє фестиваль, поки невідомо. Ще не оголошені фільм, церемонії закриття і навіть склад журі. Фестиваль триватиме до 30 жовтня. У цей день стане відомий переможець «Молодості», володар «Золотого скіфського оленя» і премії у 10 000 доларів.